Через війну багато фармацевтичних заводів в Україні закриті чи повністю знищені. Запаси ліків в країні обмежені. Заклади охорони здоров'я потребують відповідної допомоги. Угорське представництво міжнародної благодійної організації «Служба порятунку дітей» сьогодні доправила на Закарпаття медикаменти на 4,5 мільйони форинтів. Антибіотики для дорослих та дітей старшого віку, призначені для закладів охорони здоров'я Закарпаття, де цих препаратів не вистачає. Голова організації повідомив, що в подальшому мають намір відправити партію ліків і вглиб України. Ми привезли гуманітарну допомогу, медикаменти від Угорської служби порятунку дітей. Ми хочемо доправити препарати в усі лікарні Закарпаття. Допомагають нам у цьому місцеві, зокрема, керівниця обласної дитячої лікарні. Ми вже реалізовували подібну акцію кілька років тому і тепер раді допомогти. Ми плануємо відправити партію медикаментів, антибіотиків у першу чергу до Львова, де ми також працювали кілька років тому, що продовжимо і зараз. На Закарпатті наразі перебуває 380 тисяч вимушених переселенців. Відтак перевантажені і медичні заклади краю. Завдяки фармацевтичній допомозі Угорщини ці заклади за потреби зможуть заповнити дефіцит ліків. Угорщина з початку війни допомагає Україні та Закарпаттю, зокрема, приймає біженців, доставляє гуманітарну допомогу в Україну для забезпечення вимушених переселенців, які прибули в наш край. Ми отримуємо дуже багато продуктів харчування, засобів гігієни і, що не менш важливо, фармацевтичну допомогу для медичних закладів області. Уже кілька лікарень краю отримали від Угорщини медичні препарати, зокрема Тячівська, Берегівська лікарні, Ужгородська міська лікарня, Закарпатська обласна дитяча лікарня та інші. Ці препарати загальною вартістю понад 4 мільйони форентів, які ми отримали нині, також будуть відправлені в ті лікарні, де вони потрібні, адже ми спочатку вивчили потреби. Закладам охорони здоров'я Закарпаття потрібні й інші види ліків, і Угорщина пообіцяла допомогти вже найближчим часом. Дуже потрібні імпортні сильні антибіотики, стероїди, препарати для відділень інтенсивної терапії, загального наркозу. Також ми зрозуміли, що бракуватиме інсуліну, адже в аптеках інсулін був лише в такій кількості, яку замовляли для закарпатців. Але ж до нас прибули вимушені переселенці, яким теж потрібен цей препарат. Наразі проблеми немає, але ми вже також звернулися до Угорщини з проханням допомогти, і нам пообіцяли найближчим часом доставити і інсулін.